За традицією святкування 9 травня у Запоріжжі розпочинається на алеї бойової слави. Тут завжди проходять урочисті пам'ятні мітинги. Запоріжці усі разом згадують події Другої світової війни. Івану Єрьоменко теж є що згадати. У 41-му йому було 12 років. 2 роки провів в евакуації, а у 43-му повернувся до Запорізької області. Тут допомагав відновлювати село. На війні Іван Олексійович втратив батька. Це саме на честь його тата на алеї встановлено монумент комбату. Політрук Олексій Єрьоменко пішов на війну з самого початку. Загинув під Луганськом, коли тримав оборону міста. Коли німці пішли в атаку, отец меня такое положение, что значит, начали этот, и он за родину берет, поднимает солдат, и они идут в атаку. Останавливают наступление немцев, выбивают их и занимают, восстанавливают положение на фронте. Сдерживали целые сутки. Через сутки пришел приказ, и они отступили. Но отец в этом вот бою, когда поднял, он погиб. Поднялось их 300 человек, а в живых осталось 73. На мітингу Іван Єрьоменко сидить у першому ряду поруч з іншими ветеранами та учасниками війни. Усі вони добре пам'ятають події 41-45 років. Ми ж не досипали, не доїдали. Ну, як вам сказали, у нас дитинства не було. Так що в житті, вважай, ми не бачили. І пройшла швидко. Воєнкомат призвав, сказав, треба йти розмінірувати. Немцев вигнали, треба йти розмінірувати. От я був розмінірувальником. 2 мая був ранений. Двоє хлопців з моєї деревні були вбиті, один без ноги, потім, а один на місці, а я от рука. От. Запоріжці дякували ветеранам за перемогу, бажали їм міцного здоров'я та миру. Із привітань розпочався і пам'ятний мітинг. Його відкрив міський голова Володимир Буряк. Хотелось бы попросить ветеранов, живите с нами подольше, потому что наши ветераны сегодня – это пример. Пример, как нужно жить, работать, как нужно строить страну. И сегодня для нас это неоценимый такой пример нашей жизни. А хочу сказать всем огромное спасибо за то, что они сделали для нашей страны. Після урочистих привітань на Алеї Слави із танцем виступили творчі колективи. Пам'ять тих, хто не повернувся з фронту, запоріжці вшанували хвилиною мовчання. Потім поклали до монументу квіти.